Торгівля шмурдяком на розлив. Дружинники накрили ще одну наливайку у Харкові та зафіксували весь процес на відео. Курсуючи одним із маршрутів, поліцейські разом із представниками громадського формування виявили торговий кіоск, в якому наливали алкоголь невідомого походження. Добрий день, залишаємося тут. Добрий день. Ліцензія є у вас? Хто? Ліцензія є у вас? На що? На продажу алкоголю. Залишаємося тут. Давай сюди. Ну, то есть поняли, да, все снято? Сейчас, можно я позвоню? Не, вы можете звонить, куда хотите. Не, я киоск хочу, мы закрываем. Но... Открывайте киоск, мы все равно все зайдем. Я, извините, я не могу, я окно не буду закрывать, но я позвоню Роме. Ну, не надо, Роме, закрывай, хорошо. Я дочку подменяю, сейчас, все, без проблем. Кіоск, як стало відомо пізніше, працює не перший десяток років. І на його роботу та його покупців дуже скаржилися місцеві мешканці. Ромчик, приїдь срочно в кіоск. У нас охрана порядка. Нам ліцензію, ребята, просять на торговлю спиртною. Угу. Хорошо, сейчас я ребятам скажу. Сейчас, ребят, он подъедет. Та власник так і не приїхав. Про відсутність ліцензії та якість алкоголю продавчиня під час тривалого спілкування говорить наступне. От власне, що продають сурогат? Я не п'ю, мені легче. Дайте понюхати хоча б. Ругаю. Тобто вони ж вам поставляють сурогат і продавають, типу, да? Ну ти ж знаєш, не перший раз ти прийшов в кіоск, везде все одинакове. От одного хазяїн. Садуй бочки. Ну з одного. Дружинникам вдалося зафіксувати і тару, в якій знаходився алкоголь, що реалізується у торговій точці. Це пляшки різної ємності. Поліцейськими було складено протокол за 156 статтею, а саме порушення торгівлі різного виду алкоголю. За два тижні рейдів громадським формуванням їм вдалося зафіксувати роботу 7 наливайок в індустріальному районі. В результаті рейдів було вилучено та відправлено на експертизу понад 120 літрів алкоголю невідомого походження. Складено відповідні протоколи. Все це результат того, що з 1 грудня у Харкові з ініціативи Харківського міського голови Ігоря Терехова був запущений пілотний проєкт з охорони громадського порядку. Поки що він діє в індустріальному районі, а згодом патрулювання буде по всьому місту. Ігор Безкровний та Ярослав Кононенко, Харківські звістя. Главные новости Харькова – Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал. Смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.